L'Europe doit protéger l'Ukraine. Європа має L'Europe doit se porter garante de vos frontières et de la liberté de vos villes. Європа має захистити Україну і бути гарантом вашої незалежності та ваших міст. L'Europe doit signer sans délai. Європа одразу зараз має підписати. C'est-à-dire, si possible, dès demain. Якщо можливо, то вже завтра. Je dis bien dès demain, Я кажу справді вже завтра. l'accord d'association Угоду про асоціацію, pour lequel sont morts за яку загинули tant de vos vétérans et de vos jeunes. стільки ваших ветеранів та молодих хлопців. Cet accord d'association, l'Europe devrait le signer ici. Ця угода про асоціацію бути підписана тут в Києві. Les ministres de l'Europe devraient venir à Kiev et pourquoi pas sur le Maïdan Міністри Європи мають приїхати в Київ на Майдан, pour signer solennellement cet accord d'association. щоб торжественно підписати цю угоду. Ce serait pour vous une sauvegarde Для вас це буде захист. et ce serait pour nous comme un nouveau baptême. Для нас це буде нове хрещення. Poutine n'est fort que de notre faiblesse. Путін є сильним лише через нашу слабкість. Poutine n'avance que parce que nous avons peur. Путін наступає лише коли ми боїмося. Et si la peur changeait de camp? А якщо страх змінить лагер? Et si les Européens n'avaient qu'une fraction du courage que vous avez eu ici sur le Maïdan? Якщо європейці проявлять бодай частинку тієї мужності, яку ви проявили тут на Майдані, Vous n'avez pas peur? ви не боїтеся, Et les Européens auraient peur? а європейці мусять боятися? Vous vous êtes dressés devant Poutine? Ви повстали проти Путіна, Et nous nous coucherions devant Poutine? а ми ляжемо перед ним? Cela n'est pas concevable. Це неможливо. Cela n'est pas pensable. Не можна таке помислити. Et c'est ce que je compte dire dès mon retour en France. Про це я буду говорити одразу після повернення до Франції. Je crois que nous pouvons user contre Poutine des mêmes méthodes que nous avons usées contre Yanukovych. Ми можемо діяти проти Путіна тими ж методами, якими діяли проти Януковича. Nous avons, nous, Européens, les moyens de le sanctionner. У нас, у європейців, є можливість застосувати санкції проти Nous нього. devons utiliser ces moyens. Ми маємо використати ці можливості. Nous pouvons dire à Poutine, Ми маємо сказати ні Путіну. nous avons besoin de ton gaz. Ми маємо сказати, нам потрібен твій газ. Mais tu as besoin de nos euros. Але тобі потрібні наші євро. Alors, bats les pattes en Crimée. Так що провалюй з Криму. Nous pouvons dire, nous avons les moyens de dire à Poutine. У нас є спосіб сказати Путіну. Un homme qui viole les frontières d'un pays européen. Людина, яка порушує кордони європейської країни. Un homme qui sème le désordre en Europe. Людина, яка все робить, щоб у Європі панував безлад. N'a plus sa place dans les grandes enceintes. Немає більше місця у великих зібраннях. Où se joue la stabilité de l'Europe. Де вирішують стабільність Європи. Alors, ou bien tu sors d'Ukraine. Або ти виходиш з України. Ou bien tu sors du G8. Або ти покидаєш Г8. Le G8 qui, ironie du sort, doit encore se tenir à Sochi. Група вісімки, яка має зібратися у Сочі. Je crois que François Hollande, Angela Merkel et Barack Obama. Я гадаю, що Франсуа Оланд, Меркель та Обама peuvent dire à Poutine, мають сказати Путіну:
Tu ne seras pas le bienvenu Ми не чекаємо на тебе, tant que tu resteras en Ukraine, доки ти стоїш в Україні. sur les plages de France, На пляжах Франції où dans quelques semaines за декілька тижнів vont être célébrés будуть святкувати le débarquement des forces de la liberté il y a 70 ans. висадку військ, які несли з собою мир 70 років тому. Tout cela, nous pouvons et nous devons le dire à Poutine. Все це ми маємо сказати йому. No pasarán, Но пасаран! disaient les Espagnols en 1936. Казали республіканці іспанські в 36-му році. No pasarán, vous avez dit au Berkout il y a quelques jours. Но пасаран, сказали ви Бекурта декілька днів тому. No pasarán, Но пасаран! c'est ce que nous dirons aux tanks et aux soldats de Poutine. Це те, що ми скажемо Путіну та його солдатами. Vive l'Ukraine libre, une et indivisible. Хай живе єдина, неподільна Україна. Vive la France, vive l'Europe. Хай живе Франція, хай живе Європа. Vive l'Ukraine en Europe. Хай живе Україна в Європі. Дякуємо! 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 Бернар Анрі Леві! Зараз, як ніколи, Aujourd'hui, plus que jamais, нам дуже важлива підтримка on a besoin du soutien Франції і загалом країн Євросоюзу, всього світу. de la France et de tous les pays de l'Union européenne ainsi que du monde entier. Ми пам'ятаємо